Плануєш гайнути до Буковелю? Завітай до готелю «Мардан Палас». «Мардан Палас» – це найкращі умови для гірськолижного відпочинку. «Мардан Палас» – зимовий Буковель чекає саме на тебе. Грудня 1761 року в Страсбурзі народилася Анна Марія Гросхольц. Сьогодні відома всьому світу як Мадам Тюссо, авторка воскових копій Вольтера, Жан-Жака Руссо, Бенджаміна Франкліна та багатьох інших відомих особистостей. Створювати скульптури її навчив лікар Філіп Вільгельм Куртіус. Першу постійну виставку своїх робіт вона обладнала у 1835 році у Лондоні на Бейкер-стріт. Тут і зародився відомий музей «Мадам Тюссо», який наразі має філіали у 23 містах по всьому світу. Мої вітання, шановні глядачі! З вами Олеся Вайнер та прогноз погоди на суботу, 12 грудня. Розпочну з того, що середньоденна температура по країні становитиме +1. Дощі майже всюди відступили на деякий час, утім небо над всіма областями затягнуть хмари. Найвищі показники термометрів будуть на півдні, найнижче – на півночі. Далі поговоримо детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У Центральній Україні вночі 4-2 із мінусом, в обідній час від 1 морозу до 1 тепла. Сонячні прогнози лише у Кропивницькому, Полтаві та Черкасах, ймовірні лише невеликі прояснення. Утім, без опадів. На півдні стовпчики термометрів за добу коливатимуться від 1 градусу нижче нуля аж до 9 з плюсом. Проте на березі Чорного моря синоптики прогнозують холодні вітри швидкістю до 10 метрів на секунду, тож будьте уважні. Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. «Мардан Палас» – розкішний готель класу люкс. Запрошую у гості. На вас чекають комфортабельні номери з чудовим видом на гори. «Мардан Палас» – це мрія втілена в життя. І знову до прогнозів. На заході термометри вночі покажуть від 1 до 5 із плюсом. В день 2-4 також вище нуля. У Львові на початку доби дощитиме. У Рівному та Івано-Франківську без опадів. Але там все одно небо буде хмуритись до самого вечора. Північний регіон розпочне добу із температурою -6, -2. Пізніше очікується близько 1 градусу, також нижче нуля. У Чернігові та Житомирі суцільна хмарність, у Сумах можливі невеликі прояснення. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. На сході термометри покажуть досвітній час 6-1 морозу, в обідній від 3 із мінусом до 2 із плюсом. Небо над регіоном буде сірим, лише у Харкові та Запоріжжі сонце зрідка виглядатиме. У Бердянську також похмуро і швидкість вітру може сягнути 12 метрів на секунду. Будьте обачні! 12 грудня спадний місяць знаходитиметься у Скорпіоні. Цього дня зірки радять розпочинати нові справи. Також з'явиться можливість подивитись на свої проблеми з іншого ракурсу і знайти несподівані рішення. Ще можна скористатися шансами вирішити фінансові питання і віддати давні борги. Ну а вечір краще провести у сімейному колі. Можна навіть влаштувати невелике домашнє свято. Повернемось до наших кліматичних прогнозів. У Луганській області за добу термометри покажуть від 5 до 2 нижче нуля. У Луганську та Алчевську суцільна хмарність. У Сєвєродонецьку ймовірні прояснення. Опадів не передбачається. На Донеччині також сухо, утім небо над Донецьким, Маріуполем та Слов'янськом закриють хмари. Вони не зникнуть до самого вечора. Температура повітря вночі складе -4, -2. В день від 2 морозу до 1 градусу тепла. У Дніпропетровській області в досвітній час очікується близько 3 морозу, по обіді від 0 до 2 із плюсом. У Дніпрі та Павлограді переважатиме доволі похмура погода, а у Кривому Розі синоптики обіцяють ясну погоду до кінця доби. Нарешті настав час прогнозів для столиці України. У Києві показники термометрів вночі складуть -2, в обідні часи близько 1, також нижче нуля. Сонце протягом доби не виглядатиме зовсім, але й дощів, за даними метеорологів, також не буде. І це була вся інформація про погоду на суботу, 12 грудня. До Нового року залишилось зовсім трохи, не гайте часу. Ну, ми за подарунками для близьких та друзів. Але пам'ятайте про соціальну дистанцію та захисні маски. На все добре і незабаром побачимо.
Плануєш гайнути до Буковелю? Завітай до готелю «Мардан Палас». «Мардан Палас» – це найкращі умови для гірськолижного відпочинку. Ресторан, спа-центр, соляна шахта, басейн, мальовничі Карпати і, звичайно, лижні траси на будь-який смак. «Мардан Палас» – зимовий Буковель чекає саме на тебе.